А багато чернігівців до мене звертаються от буквально десь в парку, на вулиці чи в соціальних мережах, що от уже ж закінчується січень, ось-ось почнеться лютий і має повернутися наш міський голова. Всі пам'ятають, що 1 лютого абсолютно безглуздим рішенням, несправедливим рішенням львівські суди відсторонили обраного міського голову. І всі пам'ятають, що в рішеннях суда мова йшла про один рік, і от цей рік десь має завершитися. Можливо, не всі пам'ятають дату 1 лютого, але всі пам'ятають, що це було приблизно в ці дні. І підходять до мене і кажуть, так колись вже ж цей рік пройде, повернеться Владислав Анатолійович. Але, на жаль, засмучу чернігівців, не повернеться через рік міський голова, він повернеться тільки в результаті виборів, коли вони будуть, сказати, важко. Ну от я взяв спеціально, щоб показати, постанова перша від 1 лютого Львівський апеляційний суд. Чорним по білому, чернігівці дуже праві, написано, що ну, постановив там апеляційну скаргу залишити без змін і залишити позбавлення права обіймати посади, що пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, строком на один рік. Один, даже в дужках один, щоб ніхто не помилився. І один цифра, і один слова. Ну, дата тут 1 лютого. Тому логічно, що рік мав би минути вже. І навіть враховуючи несправедливість цього рішення, рік минає. Але, щоб чернігівці розуміли, що було далі. Ну, після того, як ми повернулися зі Львова, і це абсурдне рішення ми почули. Я підписав розпорядження вже, як згідно закону про місцеве самоврядування, як на той момент виконуючи обов'язки міського голови. Це розпорядження номер 48 від 2 лютого. І цим розпорядженням ми на рік відсторонили на виконання рішення суду міського голови від посади, і він би 2 лютого, в цю п'ятницю, мав би повернутися на роботу. Але 1 червня 2023 року суддя такий Падій окружного адміністративного суду міста Чернігова установив, що Чернігівська міська військова адміністрація в особі керівника Брижинського Дмитра звернулася з адміністративним позовом до виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови і вимагала визнати незаконним і скасувати моє розпорядження про призупинення виконання повноважень на посаді міського голови і зобов'язати звільнити, ну, оформити звільнення Трошенка Владислава Анатолійовича займаної посади. І незважаючи на те, що в цьому рішенні чорним по білому написано на один рік, а цим рішенням суддя Падій вирішила зобов'язати звільнити Трошенка Владислава Анатолійовича. А ми подали апеляцію на це рішення. Ми були з ним не згодні. І уже 6-й апеляційний адміністративний суд Києва іменем України від якогось там числа, тут суддя Чаку, постановили залишити в силі позов Брижинського. Ну, значить, в цьому позові, який я зацитував, є аргументи, які наводить військова адміністрація з вимогою. Це, до речі, одна із перших взагалі їхніх ініціатив. От їх призначили в лютому. Одна з перших їхніх ініціатив була звільнити міського голову. Досягнутися звільнення міського голови. Ну, очевидно, що так вони вбачали свої функції, і які були пов'язані, за їхніми словами, з забезпеченням безпеки і обороноздатності міста. От для них перша мета безпеки і обороноздатності міста була досягнути звільнення міського голови. На жаль, вони свого досягли, і завдяки старанням військової адміністрації, в особі її начальника Брижинського Дмитра, 2 лютого, ні 1 лютого, як я колись на одній нараді обіцяв, що Владислав Анатолійович повернеться на дерезат всім, хто знущається з Чернігівом протягом цього року. Ну, на жаль, це станеться трошки пізніше. Станеться це, ну, очевидно, там, тоді, коли будуть вибори. І тільки в результаті виборів зможе повернутися міський голова.